Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чучко. І спочатку коротко про головне. Проект перегляду тарифів на холодне водопостачання і водовідведення затвердили сьогодні на відкритих громадських слуханнях. На послуги централізованого постачання холодної води за користування внутрішньобудинкових систем 5 гривень 90 копійок. І на послуги централізованого водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем 7 гривень 78 копійок. На вулиці Київська, 5 і 15 квітня у Тернополі стався витік води через заміну труб. Проект перегляду тарифів на холодне водопостачання і водовідведення затвердили сьогодні на відкритих громадських слуханнях, які відбулись у приміщенні комунального підприємства «Тернопільводоканалу». За словами директора «Тернопільводоканалу» Володимира Кузьми, якщо Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, затвердить цей проект, тариф на холодну воду на 11% зросте з 1 січня. Детальніше у сюжеті. У громадських слуханнях взяли участь 20 осіб. 5 представників громадськості та 15 працівників «Тернопільводоканалу», каже прес-секретар комунального підприємства Наталія Туршин. Директор «Тернопільводоканалу» Володимир Кузьма пояснив, що підняття тарифів на холодну воду пов'язане із зростанням тарифів на електроенергію. Протягом цього року ми спостерігали ряд суттєвих змін, які впливають на собівартість нашої продукції, наших послуг. Це, зокрема, ріст тарифу на електроенергію, ріст ставок рентної плати, а також паливомастильні матеріали, інші матеріали, які ми використовуємо в роботі водоканалу. На громадські слухання прийшов представник Тернопільської міської ради, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Владислав Стемковський. За його словами, ще однією причиною підняття тарифів є борг Тернопільводоканалу за електроенергію. Станом на 1 грудня він становив більше 15 мільйонів гривень. Причому провини, я вважаю, що в господарській діяльності або в адміністративній самого підприємства немає. Насправді невчасне те, що сказав директор, невчасне перегляд коригування тарифів і невчасне коригування складовою, основною складовою – це вартість електроенергії в тарифі. Вартість електроенергії зростає не за рішенням ні підприємства, ні міста, ні міської ради, ні виконкому. Це рішення загальноукраїнське. Зараз у Тернополі тарифи за один кубічний метр води і стоків з врахуванням податку для мешканців багатоквартирних будинків становлять 14 гривень 85 копійок, а для мешканців приватних 14 гривень 25 копійок. Начальник планово-економічного відділу «Тернопільводоканалу» Володимир Водовіз каже, якщо Нацкомісія затвердить проект, тарифи на холодну воду зростуть з 1 січня і будуть становити 15 гривень 65 копійок для мешканців багатоквартирних будинків і 15 гривень 6 копійок для мешканців приватного сектору. Тарифи будуть становити на централізоване водопостачання 5 гривень 69 копійок за один кубічний метр без податку на додану вартість. На централізоване водовідведення споживачам, які є суб'єктами господарювання у сфері централізованого водовідведення, 3 гривні 28 копійок, споживачам, які не є суб'єктами господарювання у сфері централізованого водовідведення, 7 гривні 51 копійку. На послуги централізованого постачання холодної води з використанням внутрішньобудинкових систем 5 гривень 90 копійок. І на послуги централізованого водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем 7 гривні 78 копійок. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Наші кореспонденти зателефонували до директора енергозбуту «Тернопільобленерго» Сергія Оляніцького. За його словами, тарифи на електроенергію для комунальних підприємств затверджено на загальнонаціональному рівні. На камеру прокоментувати він не зміг, пояснюючи тим, що був на нараді. Обленерго тарифи затверджує Національна комісія регулювання електроенергетики. І ми від тарифу нікуди не відступаємо. Точно так само тариф затверджує і КП «Тернопільводоканал». Також державний регулятор в виді тої ж самої комісії. Але то, що вона це робить для водоканалу запізненням, через то в них виходить так званий касовий розрив. Ну, але ж енергетики не можуть бути заложниками такої ситуації. Тому що оця недоплата трьохмісячна призводить нам до обнулення алгоритму. І відповідно ми на свої потреби не отримуємо зовсім грошей ні на зарплату, ні на податки. От практично сьогоднішнього дня нам обнулили цей алгоритм. Тобто всі, хто споживачі заплатять, всі кошти піднімаються на Київ.
отакі санкції з боку тої ж національної комісії у випадку недоплати. А чи це водоканал, чи це якась інша організація, це якби їх взагалі не стосується. Ви повинні забезпечити оплату державному підприємству «Енергоринок» за куповану в неї електроенергію. І от такими методами, санкціями жорсткими, вони змушують нас, каже, ви працюєте своїми боржниками. От боржник у нас є, якби на сьогодні, це є водоканал і міська тепломережа, яка на сьогодні теж нам заборгувала 4 мільйони. От загалом 20 мільйонів нам тільки місто боргує два комунальних підприємства. Депутати Тернопільської обласної ради на четвертому пленарному засіданні 10-ї сесії обласної ради звернулись до Міністерства культури і голови Тернопільської облдержадміністрації Степана Барни з вимогою встановити почергове проведення богослужінь різних конфесій у храмі Почаївської лаври. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, вимагаємо Міністерство культури спільно з головою Тернопільської облдержадміністрації визначити порядок проведення позачергового богослужіння між конфесіями, які заявили про згоду об'єднатися в Українську помісну автокефальну православну церкву, та врегулювати графік богослужінь в храмах Почаївської лаври разом з представниками церкви та насельників лаври. Друге, управління Національної поліції Тернопільської області, управління Служби безпеки України в Тернопільській області посилити охорону Почаївської лаври, забезпечити безпеку вірян та духовенства під час проведення почергового богослужіння, розслідувати факти розпалення міжнаціональної та міжконфесійної ворожнечі та факти можливого зникнення духовних та історичних цінностей Почаївської лаври. Третє, розглянути це звернення першим на наступному пленарному засіданні Тернопільської обласної ради. Голова обласної державної адміністрації, ви будете здивовані, навіть Віктор Вікторович цього зможе зробити. І разом ми з разом тут всі взяти. Тому що Почаївська лавра, Свято-Успенський собор перебуває на балансі державного історико-архітектурного заповідника. Причому Почаївсько-Кременецького. Тому формулювання дати доручення Барні, воно як мінімум є неправильним з точки зору юриспруденції. Якщо ми не хочемо, щоб з нас сміялися, я би пропонував допрацювати текст звернення, зробити його мудрим і його проголосувати на наступному засіданні сесії Тернопільської обласної ради. Управління культури депутатської комісії з питань культури і питань регламенту депутатської постійної комісії і всі керівники фракцій. Це буде спільна комісія, яка напрацює пропозиції для того, щоб ми їх розглянули на наступному пленарному засіданні. А зараз ставлю на голосування, щоб це питання ми почали розгляд на п'ятому пленарному засіданні. 39 депутатів, які були присутні на сесії, одноголосно проголосували за те, щоб це звернення розглянули першим на наступному пленарному засіданні сесії. Зазначу, 28 листопада уряд скасував розпорядження Кабінету міністрів України від 2003 року про виключення зі складу Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника споруд Почаївської Свято-Успенської лаври, повідомила прес-секретар Міністерства культури Юлія Даценко. Згідно із цим розпорядженням, споруди Почаївської лаври 7 тисяч квадратних метрів передали в оренду Московському патріархату до 2052 року, повідомила професор, релігієзнавець Елла Бестрицька. 20 листопада цього року три земельні ділянки площею 2,5 гектари навколо Почаївської лаври з комунальної власності не передали у користування ченцям церкви Московського патріархату. Таке рішення прийняли депутати на 36-й сесії 7-го скликання Почаївської міськради, повідомив міський голова Почаївської міськради Василь Бойко. На вулиці Київська, 5, біля ринку, о 8 ранку працівники Тернопільводоканалу проводили заміну водопроводу. О 10 годині вони міняли засувку, через те провели аварійний випуск води, повідомила прес-секретар Наталія Турчин. Це відео відзнято о 11 ранку на вулиці Київська, 5. На ринку, що на вулиці 15 квітня, із працівників Тернопільводоканалу був кранівник Ярослав Льонта. Каже, працює від 8 ранку. Проводить заміну засувки. Я, наприклад, як кранівник, я привіз засувку, нову засувку, яку ми будемо замінювати. І зараз ми маємо забрати стару. Щоб її забрати, треба обрізати, там зараз є вода. І ми не можемо через те, що є вода, поки не відкачаємо води, не зупинимо. Відріжемо, поміняємо засувку, і отак приблизно те, що я вам можу розказати. Від 8 ранку на ринку продавець Марія Березій.
Вода текла сьогодні зранку, тому що там десь біля кіосків прорвало і водоканал. Ходив і тут, що якийсь ремонт, не знаю. Дуже велика вода, що такої не бачили, прямо так, як річка все одно. З самого ранку вода текла. Дуже багато було, взагалі неможливо було пройти. Ноги мокрісінькі, а там взагалі неможливо було пройти. Дуже було багато води. Це місце на вулиці Київська 5, де провели аварійний випуск води. Працівників водоканалу тут не було, бо працювали на іншій ділянці. Романа Купчинського, 8. Тернополян Валерій Летючий каже, що у момент, коли текла вода, зупинились тролейби. От тут напротив того будинку, в цьому будинку я живу, то я пішов зранку, не було води. Я вже вертався назад, тут було води повно. Вона текла от звідси, туди не текла, текла туди, в ту сторону. Там машини не могли проїхати з тої сторони. Ну як, хто розвертався, хто їхав, тролейбуси зупинялися, тому що був великий, туди аж на тротуар вже вода проходила. Ну та потім вже перекрили її. Це вулиця Романа Купчинського, 8. Тут працюють працівники комунального підприємства «Тернопільводоканал». Вони відкачують воду із вулиць Київська, 5 та 15 квітня. Майстри відмовились коментувати ситуацію на камеру та представлятись. О 13-й годині воду відкачали. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. У Кременці о 17-й годині розпочалась одноденна акція «Підсвітка замку на горі Бона». Замкову гору підсвічуватимуть до 21-ї години, про це нам повідомив координатор громадського руху розвиток Кременеччини Олексій Якунін. На відео ви бачите, як 20 світодіодних ламп освічують історичну пам'ятку. Представники громадського руху розвиток Кременеччини, які організували акцію, в такий спосіб звернулись до міського керівництва встановити стаціонарну підсвітку на замковій горі, повідомив телефоном Олексій Якунін. Наразі у нас вмикається підсвітка гори Бона, яка називається так в народі жителями Кременця. Офіційно це називається Замкова гора. Тут у нас є залишки фортеці, які 5 сотень років і навіть більше. У нас розміщено близько 20 світильників, LED-світильників світодіодних різними кольорами, загалом одного білого світла. І ось буквально 2 тижні тому ми почали це більш детально опрацьовувати, почали погоджувати наш проєкт підсвітки з відповідними інстанціями, бо тут цю територію завідує 2 державні установи – це Національний природний парк Кременецькі гори і Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник. І коли ми погоджували з нашою попередньою ідеєю, що це зробити, ми дізналися, що ДІАЗ, оцей державний історико-архітектурний заповідник, він розробив проєкт за підтримки міської ради і районної ради Кременецької у співфінансуванні. Там цей проєкт наразі чекає свого затвердження стаціонарної підсвітки мурів в Тернополі. Зазначу, проект на встановлення стаціонарної підсвітки розробили у вересні цього року, повідомив директор Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника Вадим Микулич. За його словами, документація проекту знаходиться на експертизі в управлінні капітального будівництва облдержадміністрації. За попереднім кошторисом, проект вартує 240 тисяч гривень. І на сьогодні у мене все. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.